выступающие места отполируются, а темное остается в углублении. И тогда проявляется весь рисунок. То, что сделал. Работать на светотени. Ювелірні вироби Олександр Кошміла виготовляє з 35 років. Професійної освіти немає, навчався самостійно. Розповідає, що в молодості працював в університеті слюсарем, тому була можливість спілкуватися з науковцями, також прочитав понад 100 спеціалізованих книжок. Для цього треба знати математику, геометрію, тригонометрію, фізику, хімію, залізознавство, матеріалознавство і мати хоч якісь художні навички. Інструменти, якими працює Олександр, він зробив сам. Ось цей пальник, яким нагріває срібло, 35-річної давнини. Горілку мені дали заводською горілкою. Пальник мені дали із заводу, і я його переробив. Зробив маленький. Його вага 120 грамів. Фільєри я робив сам. Ригелі, щоб каблучки рихтувати. Вироби виготовляв з різних металів. Срібло, незельбер, золото. Зараз робить жіночі прикраси тільки зі срібла. Із золотом всі працюють, і заводи. А от із сріблом, із натуральним камінням, мені хочеться саме показати красу каміння, щось робити індивідуальне, таке, чого в магазинах немає, дивувати людей. Каблучки, браслети, сережки. Не роблю тільки кліпси, бо вони губляться, а мені шкода потім. Олександр працює в техніці філігрань. Говорить, виготовляти треба вручну. Для того, щоб зробити таке яйце, треба намалювати його, розрахувати всі розміри, щоб було все рівно. Каміння я зробив окремо. Потім починаю готувати проволоку і починаю збирати яйце по деталям. Листочки, різної товщини проволоки, кости під каміння. І починаю насичувати малюнком. Іноді за весь день припаюєш 5-10 завитків. Дуже кропітка робота. Всі прикраси майстра оздоблені ювелірно виробним камінням. Це родоніт, лазурит, нефрит, агати. Багато їх, всіх не перелічити. Їх більше 4000 видів, а назв більше 10 тисяч. Спочатку я обробляв всі камені, які траплялися. Дізнався властивості. Пробував різне каміння обробляти. І мармур, граніт, агат, селадон. І заодно читав книги. В порівнянні пізнається істина. Коли почав агати різати, от тоді я пізнав красу каміння. Поріжеш каміння, а наступний ще гарніший. І ти не можеш зупинитися. Ніби вже й обідати треба, а зупинитися не можеш. Будучи на пенсії, Олександр продовжує виготовляти ювелірні вироби. Також навчає своїх учнів. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.